Про енергетику і безпеку далі поговоримо. Росія, очевидь, зосереджується тепер своїми ударами на конкретні регіони, по конкретних регіонах, по енергетичній інфраструктурі. І суботня атака по енергетиці Кривого Рогу, мабуть, тому і є доказ. Експерт з міжнародних енергетичних та безпекових питань, президент Центру глобалістики «Стратегія-21» Михайло Гончар з нами на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас. Доброго ранку. Я би хотів з вами якраз Кривого Рогу почати. Поясню, що маю на увазі. Тому що це відбулася одна взагалі з найбільших за останній рік атак на енергетичну інфраструктуру конкретного міста. Нам «Укренерго» все це пояснило. Як ви гадаєте, Росія зараз обрала іншу тактику в атаках на енергетику? Раніше вони намагалися, умовно кажучи, вимкнути всю країну, а тепер будуть фокусуватися в конкретних якихось об'єктах чи містах? Схоже воно на те чи не зовсім? Ну, одне іншому не протирічить. Просто у них відбулася зміна пріоритетів, очевидно, восени минулого року, а може навіть дещо раніше, була переорієнтація більшою мірою на ураження об'єктів військової та інфраструктури оборонно-промислового комплексу. Тому що вони остерігалися відповідно до багатьох заяв, які звучали в засобах масової інформації, що Україні нададуть крилаті ракети «Таурус» більш далекобійні, американські «Атакмс», також надійдуть літаки багатоцільові F-16. І тому вони намагалися якомога більше і намагаються і далі завдати ударів по нашій оборонно-промисловій інфраструктурі, а також безпосередньо на лінії фронту. А відповідно, питання ураження енергетичної інфраструктури відійшло дещо на другий план, але воно не знято з порядку денного. І те, що відбулася атака там на об'єкт енергетики в Кривому Розі, ну, це зайвий раз підкреслює. Окрім того, можна сказати, що і такі спроби атаки об'єктів енергетичної інфраструктури, вони мали місце. Просто ми ж не знаємо, куди спрямовувались ті безпілотники там, чи ракети, які були знищені. Тому в даному випадку мова йде про те, що просто, можливо, зараз вони актуалізують цю тему, тематику ударів по енергетичній інфраструктурі, особливо в контексті того, що з нашого боку Сили оборони України стали уражати об'єкти паливної інфраструктури ворога в глибині його території. Це наступне моє якраз питання. Маємо останню новину про Волгоградський нафтопереробний завод «Лукойлу». І бачу його обсяги, об'єми виробництва. Йдеться про 14 мільйонів тонн нафти на рік. Це багато чи мало, по-перше? По-друге, взагалі, наскільки це важливий об'єкт саме для Росії? Ну, в Росії загалом 72 нафтопереробних заводи. Вони всі різної величини, різного об'єму нафтопереробки. Волгоградський відноситься до десятки найбільших, в числі найпотужніших. Тому якби він відіграє таку вагому роль. І те, що по ньому завдано удар, це швидше демонстрація того, наскільки далеко ми можемо досягти. Ну, власне кажучи, попередні два успішні удари, що стосується Туапсинського нафтопереробного заводу і газопереробного в порту Усть-Луга на Балтиці. Тому, якби ми вже зараз бачимо по російських пабліках, що вони занервували. В європейській частині Росії зосереджені якраз основні, найбільш потужні об'єкти нафтопереробки. Ну, на найбільш потужніший російський НПЗ знаходиться в Омську. Це надто далеко. А от решта таких потужних, які навіть більш потужні там за обсягом переробки, як Волгоградський, знаходяться і в Ярославлі, і в Нижньому Новгороді, в Кірішах. По частині цих заводів вже прилітало, той же самий там Нижній Новгород чи Ярославський нафтопереробний. Ну, я вже говорю про те, що в минулому році прилітало гарненько і по нафтопереробним заводам півдня Росії, в Краснодарському краї. Звісно, що зараз ми спостерігаємо ефективне ураження, коли відбулось прицільне попадання саме в осердя
технологічної установки, без якої подальший технологічний процес унеможливлюється. Але тут потрібно розуміти, що, скажімо, одна справа це було у випадку Туапсе, наприклад, де на весь завод була, так би мовити, на догоду гігантоманії збудована потужна, найпотужніша в Росії установка по підготовці первинної переробки нафти, по обезсолюванню нафти потужністю 12 мільйонів тонн, що, власне кажучи, дорівнює потужності самого заводу. І тому, коли вона була вражена, то завод автоматично зупинився. Що стосується Волгоградського НПЗ, то там ситуація інша. Тобто вона на різних нафтопереробних заводах, вона є різною в силу історії кожного з цих заводів і того, як робилась модернізація. На Волгоградському НПЗ там декілька цих установок, і була вражена одна з них. Тому звідси там хитрий прес-реліз Лукойла про те, що, мовляв, завод працює в штатному режимі, там пожежа була ліквідована там за 3 години і так далі. Ну, звісно, він працює в штатному режимі, але не на повну потужність, оскільки та установка, яка була вражена, вона якби виключила частину технологічного процесу автоматично від стандартного функціонування. Решта, очевидно, продовжують працювати. Тому тут важливість моменту полягає в тому, що, так би мовити, чим далі б'єш, тим краще дістаєш. От. Ну, в принципі, я образно так говорю, що якщо ми їх дістали на Балтиці, то дістанемо і в Арктиці. Це питання часу і появи нових можливостей. Тому якби це все потрібно продовжувати, і в російських пабліках вже там піднімається гвалт з приводу того, мовляв, що ж це робиться таке, що не може, мовляв, захистити важливі об'єкти паливної інфраструктури. Ну, звісно, що в ситуації, що складається, коли кинуті основні зусилля на засобами ППО забезпечити наступальні дії агресора на території України, то, звісно, що тил оголяється значною мірою. Ну, і цим потрібно і далі користатися. Ну, а це важливі удари для нас по російському нафтопереробному комплексу, оскільки, якщо я не помиляюся, торік росіяни заробили трошечки менше 100 мільярдів доларів на загалом на експорті енергоресурсів. І якщо так прикинути, то це виходить щонайменше на 2 роки фінансування війни в Україні. Тобто ми можемо говорити про скорочення їхніх доходів, там десь 20%, напевно. Ну, якщо таке скорочення і відбувається, воно безперечно відбувається, то воно ще не сягнуло такого критичного рівня, при якому Росія би зупинилась в своїх агресивних діях. Більше того, якщо ми поглянемо на те, як вони зверстали бюджет війни на найближчі 3 роки, восени минулого року, то якраз пріоритет віддано 24-му рокові і саме першому півріччю. Тому те, що там вони зараз недоотримують, це дасться в знаки пізніше. А поки що їм грошей вистачає. Так, ми бачимо там ті окремі кризові явища в економіці Росії, вони поки що ще не стали системними, але безперечно, що ті удари, які зараз завдаються силами оборони України, я маю на увазі там паливну інфраструктуру, вони дадуться в знаки, поза всяким сумнівом. Проте це не дасть, якби, якщо хтось розраховує на негайний ефект, то ні. Але це і називається робота в стратегічній глибині противника і на стратегічну перспективу, щоб зменшити його надходження в бюджет війни. Тому що, наприклад, той же самий Туапсинський НПЗ, він то в основному працював на експорт, тобто випускаючи нафтопродукти експортної якості, там відбулася модернізація достатньо серйозна. У 2013 році навіть сам Путін приїздив там відкривати цю нову гігантську установку з первинної переробки. То це все забезпечувало той експорт, забезпечував надходження валюти. Скажімо, Волгоградський НПЗ, він більшою мірою орієнтований на внутрішній ринок Росії, на забезпечення тих же збройних сил російських, які
ведуть бойові дії в Україні. Ну і в цьому контексті, безперечно, що тут, якби вражаючи ось таку інфраструктуру ворога, ми паралельно вирішуються два завдання. Це якби дезорганізація паливного забезпечення всередині Росії. А ми бачили, що з цим у глобальної бензоколонки не все гаразд протягом кількох місяців минулого року, починаючи із середини серпня. От і друге завдання, яке вирішується, це власне сказати, реальні санкції, які на відміну від санкцій наших західних партнерів, які зменшують надходження до бюджету війни. Угу. Що стосується цифри, там 100 мільярдів менше чи більше, ну я ставлю під сумнів цю цифру, більше вони отримали значно. От. І це серйозне падіння, звичайно, порівняно з 22-м роком, коли ціни нафтові зашкалювали, що називається, там досягали майже 120 доларів за барель. Але це повернення десь на рівень 21-го року, ну дещо нижче. Звичайно, більші витрати йдуть у них і скорочується маржа за рахунок того, що вони змушені продавати дешевше. От, і тут турки, індуси і китайці займаються непоганим здирництвом з росіян. Ну і, власне кажучи, вони теж несуть втрати за більш довгого транспортного плеча і вищих ставок там і фрахту, і страхових, і так далі. Добре. Тому надходження до бюджету війни дійсно скорочується, і це потрібно продовжувати силами оборони України, тому що це і є ті реальні санкції, які працюють. Дві хвилинки. Ще цікаве питання. Транзит газу російсько-українською територією. Контракт закінчиться в наступному новому році, в новорічну ніч, умовно кажучи. Але ми бачимо заяви з Європейського Союзу, Словаччини, з тої ж Угорщини, що нічого не закінчиться 1 січня 2025 року. Україна каже, ми ні з ким домовлятися не збираємося. Що зрештою коїться? Як можуть домовитися, умовно кажучи, транзитувати російський газ нашою територією без нас? Це можливо? Ні, це неможливо і так не буде. Тут кожний має на увазі своє. Тобто ніякого нового контракту чи продовження існуючого між Нафтогазом і Газпромом не буде. Ні в якому випадку. Але дійсно транспортування газу може бути продовжено фізично. Проте сторонами таких контрактів вже не будуть ні Газпром, ні Нафтогаз. Тобто, якщо там словакам чи угорцям чи австрійцям хочеться купувати далі російський газ, вони можуть підписувати контракти з «Газпромекспортом», як це вони робили завжди, наприклад. А все, що зробить оператор газотранспортної системи України, це підпише відповідний контракт з цим клієнтом «Газпрому», європейською компанією, і забезпечить транспортування цього газу, який європейська компанія купить на кордоні України і Росії, і оператор з транспортної системи забезпечить його транспортування по території України до газомірної станції, там, скажімо, в Ужгороді, там, якщо Словаччиною, то це в Будінце, і передасть там європейському клієнту. Така, ну, це ж сенсу, це ж суті не змінює все одно. Воно біле, бо воно біле. Ні, це суть принципово змінює, абсолютно принципово. Тобто ніяких відносин з «Газпромом» не буде, а хто і хто платитиме нам за транзит, це буде європейська компанія. Тобто в цьому є суть. В принципі, контракт 19-го року, який був підписаний, договір точніше, він і мав бути таким. Вже тоді не повинно було би бути ось цих відносин в договірній формі між Нафтогазом і Газпромом. Але наші європейські партнери тоді проявили слабинку, от, і якби таку, по суті, була створена гібридна форма. З одного боку, вона на базі європейської практики зроблена була ця договірна, цей договір. А з іншого боку, якби відносини залишились Газпром-Нафтогаз. Дякую. Хоча замість Нафтогазу мав бути вже оператор газотранспортної системи.
Цікавий нюанс, цікавий. Михайло Гончар, експерт з міжнародних енергетичних і безпекових відносин, з нами був на зв'язку.